Російські снаряди зрешетили дім і залишили в стінах величезні дірки. Ось у цій кімнаті Олександра спала із своєю 6-річною донькою Кароліною, коли у їхній будинок прилетів російський снаряд. У сусідній кімнаті ще з двома дітьми відпочивала бабуся Лідія. Вона досі у шоковому стані, розповідає. Донька щойно повернулася із малечою з Польщі, ще навіть не розпакували речей. І услышала крики в цій кімнаті, зайшла сюди. Тут нельзя было зайти, потому что и дым, и как в тумане все было. И сын держал Каролину, у Каролины ножек не было внизу, она истекала кровь. Я просто стою в шоке, я еще так и вчерашнего не могу. А внук Никита ходит и говорит, вот тата и показывает внизу, что ножек нет. Тяжких осколкових поранень зазнала і Олександра, і маленька дівчинка. Обох терміново відвезли до лікарень. Кароліну довелося евакуювати до Дніпра. Металеві уламки російського снаряду настільки пробили маленьке тіло дитини, що медикам довелося ампутувати обидві ніжки, аби врятувати її життя. Наразі її стан повністю стабільний, загрози для життя немає. Проте в неї є скелетна травма, велике ураження ніжних кінцівок. Тому дитині планується подальше і хірургічне лікування, і у наступному реабілітація, і, можливо, буде потребувати протезування. Мати Олександра у лікарні Нікополя, вона досі в реанімації. Жінка 33 років, стан її важкий. Вона знаходиться в відділенні реанімації, прооперована. Лікуємо. Шестирічну Кароліну чекає тривале лікування після Дніпра. Її планують доправити до Львова, а вже звідти на реабілітацію та протезування кінцівок дівчинку повезуть за кордон. Постраждала Олександра багатодітна мати. Окрім Кароліна, має ще четверо дітей. З молодшими щойно повернулась з Польщі. Ще двох дорослих дітей евакуювали до Іспанії. Волонтери збирають гроші, аби підтримати багатодітну родину. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».